Більше 600 росіян покращили статистику Генштабу за минулу добу. Також на металобрухт доведеться тягнути 12 ворожих бойових броньованих машин. 4 танки, 14 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та 2 засоби ППО. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 11 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 196 тисяч 920 окупантів. Російська армія втратила 3 740 танків і 7 287 бойових броньованих машин. Знищено 3053 артилерійські системи загарбників. На 557 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 310 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5984 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2627 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 391 одиниця. Дані уточнюються.